Вітаю! Сьогодні наша наступна зустріч. Досліджуємо штучний інтелект в рамках роботи проєкту «Проактивний педагог». З вами я, Пахомова Ірина, і наш постійний гість Дмитро Мацокін. Дуже раді вас бачити. Доброго дня! Доброго дня! Давайте проговоримо, що ми плануємо сьогодні показати нашим і розказати нашим глядачам. З мого боку, я підготувала такий сервіс, який із наявних зображень може створити за одну хвилину невеличке відео. Дякую. З мого боку, буде два сервіси. Один під назвою MessGPT, який якось намагається розв'язувати математичні задачі. А інший – це сервіс для такого взаємного пошуку посилань у науковій літературі і їх візуалізації. Дякую. Тож, почнемо працювати. З вашого дозволу я почну. Так. Давайте подивимося спочатку на результат. Ось таке 20-секундне відео було створено за одну хвилину, можливо, дві хвилини, штучним інтелектом при завантаженні зображень. Зображення були згенеровані штучним інтелектом теж. Цей ресурс Clipchamp можна увійти за допомогою Google аккаунту. І з'явилась нова опція, це редактор відео, досить непоганий редактор відео. З'явилась така опція створити відео за допомогою штучного інтелекту. Потрібно натиснути. Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. Давайте візьмемо і назвемо наше відео «Тяжко-тяжко в світі жить і нікого не любить». Так. І якщо ми натискаємо сюди, нам потрібно знайти колекцію зображень, які б ми хотіли завантажити. Наприклад, ці зображення. Так, зараз. Ось ці зображення. І далі натискаємо «Почати». Нам пропонують певні шаблони. Ми можемо обрати, який нам більш подобається. І далі йде обробка цих зображень і пропонується відео.
Ось, ну, далі можна, якщо можна вносити коригування, змінювати музику, додавати текст, можна повністю зробити додаткове редагування відео. Або залишити все так, як є, зберегти на будь-якому, або завантажити на комп'ютер. Можна навіть передати автоматично, якщо під'єднано до аккаунту YouTube, то можна завантажити автоматично на власний канал відео таким чином. Можна, можливо, проводити актуалізацію опорних знань на уроці, якщо підготувати, наприклад, зображення стосовно певної тематики. Можна запропонувати учням створити відео, яке буде демонструвати події періоду історії, але тут краще використовувати якісь архівні вже не фотографії, створені штучним інтелектом. Але для вивчення, наприклад, літературних творів можна запропонувати учням спочатку згенерувати зображення за допомогою штучного інтелекту до певної книги або до персонажу, і потім створити таке відеорезюме книги або відеопрезентацію персонажу. Також це дуже швидко можна представляти будь-які творчі проекти, наприклад, дитячі малюнки. Завантажуємо, і за 2 хвилини у вас вже зроблено відео є. А також можна якісь проблемні питання піднімати на заняттях, такі як екологічна освіта або щось подібне. Ну, ось у мене такий невеличкий ресурс з деякими практичними ідеями, як можна його використовувати на уроках. Кілька питань можна? Можна. По-перше, які обмеження безкоштовної версії? От зараз дивіться, я хочу. Що там? Зараз я поділюся. Ну, от що тут пишуть? Безкоштовно редагування будь-якого відео, автоматична композиція на базі Microsoft, тобто воно генерує безкоштовні фільтри та ефекти. Якщо робиться відео, то можна використовувати безкоштовні стокові фотографії, аудіо і відео. Ну і експорт ось такий у нас. І це дійсно безкоштовно, експортувати без водяних знаків можна. Дякую. Ще питання. Ви завантажили кілька зображень, воно вам згенерувало, там написало 23 секунди. Чим визначається довжина? Ми її можемо змінювати якось? Так, да, ми можемо потім перейти в редактор відео, навіть ми можемо додавати власні вставки. Власні... А, там в цьому це відеоредактор. Це взагалі відеоредактор. Був побудований як досить непоганий відеоредактор, але зараз вони додали цю додаткову функцію. Дякую. Да, все відео можна зробити взагалі під себе. Добре, дякую. Ну що, тепер я, так? Так. Дякую. Зараз у мене 2 сервіси. Почнемо з MessGPT. Вже почав штучний інтелект розв'язувати математичні задачки? Цікаве питання. Скажіть, що вимкнулося? Так. Дякую. Все почалось з того, що минулого разу ви, пані Ірина, розповіли про те, що з'явився новий оновлений гайд
від ЮНЕСКО, де вони описують, скажімо так, поточний стан справ в розвитку сервісів генеративного штучного інтелекту. Цікавий текст, принаймні посилатись на нього завжди можна, тому що такий хоч не ім'я ЮНЕСКО і так далі. І в тому числі там було кілька речень стосовно цього сервісу MES-GPT від китайських розробників. Ну і побачивши це, я думаю, ну невже цей час вже настав? Я ж все ж таки чекаю, коли з'явиться сервіс генеративного штучного інтелекту, який буде вміти розв'язувати математичні задачі, математичні проблеми. Причому генеративного штучного інтелекту, не формалізований сервіс, як той самий Wolfram Alpha. До речі, дуже рекомендую, там все правильно, якщо потрібен правильний результат, чи саме перевірку якусь зробити, там все буде правильно, все буде супер, там все формально прописано, уся така більша частина математики, матаналіз, лінійна алгебра, все це там є, спеціальні функції, клас. Усе працює. Але хотілося б бачити сервіс від генеративного штучного інтелекту, який би, в принципі, робив те саме, тобто отримував завжди правильні результати. А ось генеративний штучний інтелект, він же такий вигадує щось, тобто з якоюсь імовірністю він щось робить, креативить, скажімо так. І хотілося б, щоб він завжди отримував правильний результат, а його креативність полягала в тому, щоб він знаходив шляхи якісь різні для досягнення правильного результату. І особисто я переконаний, що це буде, не впевнений, що першим це буде математика, ну, буде математика, колись там буде хімія, потім біологія, потім медицина, фармакологія, і це буде новий етап розвитку людства. І я вже думав, чи можливо цей час вже настав. І ось ми потрапляємо на цей сервіс MES-GPT. Це така стартова сторінка, тут нічого не робимо, але вони, розробники, вони чесно пишуть, що вони зробили. Вони зробили сервіс, який розв'язує математичні задачі краще, ніж попередники. Вони порівнюють з GPT-4. Ось вони взяли два набори математичних задач, кожен по 5000 прикладів з якоїсь китайської програми та англійської. Посилання тут у них усі є, вони порівнюють, що GPT-4 розв'язував китайські, правильно дав відповіді у 28% випадків, англійські в 52%, а їх сервіс MES-GPT від 0,28 і 0,52 дійшов до 0,7 і 0,61. Тобто значно краще, ніж GPT-4. Молодці розробники, супер, вірним шляхом рухаються. Хай їм щастить, щоб це відсоток збільшувався. Але з практичної точки зору це означає, що ось далі ми тут входимо, реєструємося за допомогою Google аккаунту, переходимо, скажіть, перемкнулась? Так. Переходимо до такого типового інтерфейсу, як усіх цих чатів. І тут ми можемо писати нашу задачу. Сервіс двомовний, англійська та китайська. Інших мов немає, тому треба перекладати. І відповіді дає англійською, і
писати йому треба англійською. Я його тут трішки досліджував, в мене, ну, у розробників там було 5 тисяч задач, я всього лише 7. Зараз інтерфейс може перемкнутися на китайську мову. Ні, не перемкнувся. Ну, я тут щось 7 якихось задач. Ну, а тут перемкнувся вже. Ну, мій особистий, це не репрезентативна вибірка, якісь довільні 7 задач. З цієї вибірки 2 були розв'язані правильно, ну, відповідно, 5 неправильно. Я не збираюсь критикувати нікого. Розробники зробили те, що вони зробили. Вони чесно написали, як воно є. Як це використовувати можна? З точки зору отримання результату, якщо, ну, якщо навіть 0,7 ймовірність того, що результат буде правильний, з точки зору отримання правильного результату, ну, це, на мою думку, ніякого сенсу в цьому немає, тому що ми формулюємо проблему, задачу, він нам щось відповідає, а далі як нам визначити, чи результат є правильним чи ні, ніяк не знаємо. Навіть чи потрапили ми в ті 0,7, що він правильний, чи не потрапили, а шукати в нього помилку, ну, це, ну, така собі історія. Але ж як його використовувати можна, на мою думку? При розв'язанні будь-якої задачі цей сервіс докладно пише, що він робить. І я подивився ті задачі, які він розв'язував, і отримував неправильні результати. Я пошукав, де ж вони, ці результати, де він помилився. Виявилось, що принаймні на цих моїх прикладах, не знаю, що там на інших, він робить дитячі помилки. Тобто отримав зайві корені, що не входять до області визначення, наприклад. Або розв'язує якесь рівняння, щось там щось в лівій частині з іксом, скажімо, в правій частині в мене було написано 5, він його розв'язував так, як ніби в правій частині було написано 0. Тобто не переніс. Такі, ну, дитячі арифметичні фактично помилки. А в принципі уся логіка на тих прикладах, що досліджував я, була правильною. Тому, як мені здається, як це можна використовувати? На результат не дивимось взагалі, але якщо в нас є задача, ну, скажімо так, більш складного рівня, ніж ми звикли розв'язувати, і ми не знаємо, як її розв'язувати, можна спробувати щось тут. Він запропонує якийсь підхід. Не можу гарантувати, що він буде правильним, але, ну, в моїх випадках в усіх він був правильним. Тобто він нам запропонує шлях, а цей шлях ми маємо вже пройти самі, тому що він його проходить з помилками. Тому якщо є задача, до якої ми не знаємо, як підступитись, то можна або шукати якісь, ну, або довго думати, або шукати там в книгах, в інтернеті щось, або запропонувати от цьому МЕС GPT. Він запропонує нам шлях розв'язання. Якщо цей шлях розумний, то ми його проходимо самі і отримаємо правильну відповідь. Ось такий сервіс, який, скажімо так, як для генерації ідей шляхів розв'язання математичних задач рекомендую використовувати. Єдине, що англійська, ну, треба перекладати і в той бік, і в зворотному також. Ось такий сервіс.
Цікаво. Іноді дійсно щось прочитав і не знаєш, як підступитися. І якщо якась ідея з'явиться, то, можливо, це є поштовх для того, щоб піти далі. Так, і в мене ще один сервіс, вже без негативу, скажімо так. Ну, в попередньому сервісі ще раз, будь ласка, не звертаємо увагу на відповідь, тому що ми не можемо передбачити, чи вона буде правильною чи ні. А ось шлях досягнення цієї відповіді, можливо, буде правильним. Так, а тут все працює, як і має бути. Повимкнулось? Так, бачимо. Так, це сервіс, який називається Connected Papers, англомовний. Для чого він? Ну, це, скажімо, вже більш для вищої школи. Тобто ситуація звичайна, коли ми досліджуємо якусь область знань, ну, чи нову для нас, чи ми хочемо щось почитати. Там ще є купа статей наукових в різних журналах, що люди там досліджували, публікували. І якщо ми не дуже в темі, нам потрібно з чогось починати, ми якісь статті почитали. І далі, якщо ми це вручну робимо, ну, ми дивимося посилання references в цих статтях, далі шукаємо на те, на що вони посилались, і так, і це ми робимо вручну. Цей сервіс, що нам цей Connected Papers, він пропонує нам це якось візуалізувати і робити якусь частину цієї роботи більш швидко і автоматично. Тобто тут в пошуку, в рядку пошука, він англомовний, ну і більшість статей також англомовні. У рядку пошуку ми пишемо або, до речі, keywords я не пробував, або посилання, або назву, або дої, ну ось якусь, мабуть, посилання на якусь статтю з давніх статей. Ой, вже знайшов. І натискаємо Build a Graph. Що ми тут бачимо? У всередині це ця стаття, яка ось я дав посилання, вона. А далі статті, пов'язані з нею, або ланцюжком посилань, або ось тут до цього, а, є лінк. Ну, а ось сюди, не зрозуміло. Ну, тут десь є цей ланцюжок посилань, а десь він... Тут не дуже вони пишуть, як вони це роблять. Скоріш за все, беруть ключові слова з абстракту, з анотації, а також якісь слова з назви і шукають щось подібне. Тобто це от стаття, далі якісь вона з ними пов'язана. Ну, це... тут якийсь звуїв. Чи може ця карта дати можливість побачити, які автори на цю статтю посилалися? Так, звісно, може. Ну, тут взаємні посилання лише. На кого ця стаття посилалася, та хто на цю статтю посилався. Так. Ну, але якщо ми натискаємо на будь-яку іншу статтю, ну, не будемо цю. Господи, давайте цю. Journal of Physics Society of Japan. Ну, добре. Ця інша стаття. Далі ми можемо натиснути тут. Нам відкриється, ну, фактично посилання на цю статтю. Там, де вона була опублікована, повна назва, анотація. Якщо вона нам цікава, далі ми вже якось маємо, ну,
за допомогою того ж самого Sci-Hub отримати повний текст, наприклад. І будь-яку іншу статтю, цю, скажімо, ця стаття, далі ми можемо для неї створити такий саме граф. Ну ось це вже для цієї статті такий граф. А розмір це що це таке? І це платно. Зараз сплатно і поговоримо. Розмір цього кола – це кількість посилань на цю статтю. Ось така дуже, не знаю, що це таке, якась дуже популярна стаття. На неї посилались, далі це можна зробити центром графу і так далі. Тобто досліджувати цю галузь ось таким візуальним чином. Нам показують кожну статтю, ми її можемо вивчати, дивитись, що нам цікаво, що не цікаво. В принципі, ось така, це в рази на порядки швидше, аніж це робити власноруч, дивитись ці посилання, далі їх шукати в тих журналах, в яких вони є, і так далі, і так далі. Тобто, економить дуже велику кількість часу та зусиль. Стосовно того, що з'явився цей напис, два цих free graphs, вони кажуть, що в безкоштовній версії вони дають 5 оцих безкоштовних графів на місяць на один аккаунт. Ну, це взагалі-то ні про що, скажімо так. Але якщо не реєструватись, то вони дають не 5, а лише 2. І це значно краще, ніж 5 з реєстрацією. Чому? Тому що вони не визначають мене за IP-адресою, нічого такого вигадувати, ні VPN, ні Tor, не потрібно. Ви мене, мабуть, бачите, що в мене такий чорний інтерфейс. Я увійшов у режим, це Mozilla Firefox, я увійшов у режимі приватного перегляду, де він ніякі куки не запам'ятовує. Тобто я створю якщо я створю нове вікно в режимі приватного перегляду, в мене буде ще два графи і так далі. Ну, в Chrome це, здається, називається режим інкогніто. Ось, тобто по 2 таких безкоштовних графи, без реєстрації, до нескінченності можна використовувати. В передослідженні якоїсь нової чи розширення дослідження відомої галузі економить дуже багато часу. Цікаво навіть дивитися, хто посилався на власні статті. Хто посилався на власні, ту статтю, що я першою завантажив, там лише 2 посилання було. Так, я можу сказати, да, не дуже багато, але ж... А вона англомовна вийшла, так? Да. Це ще залежить, де опубліковано. Як правило, читаються статті, де публікація коштує шалені гроші в сторінках. По-різному буває, тому... Але можна... Тут автори не гарантують, що вони відображають все. Тому, можливо, трішки більше, а приблизно, картину, да, можна подивитись, хто на тебе посилався, і, в принципі, досліджуючи нову якусь тему, дуже швидко можна зрозуміти, скажімо так,
по розміру, що, мабуть, оцю статтю почитати варто, тому що її усі цитують. Ну, да, вага, значимість. Угу. Ну, тобто, то знайомитись з цим варто, ну, а інші, можливо, також є вартими того. Угу. Ось такий це сервіс, як на мене, дуже корисний, ну, але це вже для вищої школи. Угу. Супер. Ну, але якщо людина пише якусь наукову роботу або бере участь у МАНІ, то це теж досить цікаво. І бібліографія, і можна і ідеї почерпнути, і ні, це так, для більш вузької спеціалізації, тобто не кожному може потрібно, але і в школі теж можна використовувати. Ну, скажімо так, останнього разу, коли я цим займався, в мене на оці бібліографічну історію, ну, пішло десь години 3-4. Мені посилання потрібні там були на статті. Ну, за допомогою цього сервісу на це пішло, ну, хвилин 15. Тому так. Супер, дякуємо. Ну, на сьогодні ми вичерпали наш порядок денний. Дуже дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на блог. Усі посилання будуть під відео і на сторінці блогу. Тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей. Чекаємо на вас. До побачення.